Сьогодні в відео, як брехливо гуляка Оля Цибульська закрила гештальт усіх українців та навіть вовчиць з приводу повернення Олега Винника на українську сцену. Його називають королем дюті-фрі. Що відомо про чоловіка Світлани Лободи? Я сказала так, олімпійська чемпіонка Ольга Харлан виходить заміж за іноземця. Ми обвінчалися, Анастасія Приходько потішила рідкісними світлинами з чоловіком. Десь швендяв та зраджував 2 роки, а тепер хоче повернутися. Оля Цибульська пройшлася по Олегу Виннику та порівняла його поведінку з поверненням до українського шоу-бізу як брехливого гуляки, якого б вона і на поріг не пустила. Слухайте пряму мову співачки, Олі респект, все чітко розклала по поличкам. Чоловік іде, який є в житті, він тебе обманув, обдурив, покинув, десь швендяв з якоюсь, притулявся, говорив їй, як він любить, як без неї не може, а потім нашвендявся, через 2 роки приплився і каже, я без тебе не можу. Я б такого мужика на поріг не пустила, а дівчатам вирішувати. Мені здається, що вже пора набратися здорового глузду і розуміти, що артист з України і український артист – це 2 різних артисти. Стало відомо, хто ж чоловік Світлани Лободи. Їм виявився Артур Гранц, повідомляє з власних джерел блогер Богдан Беспалов. Пара проживає в одній з країн Європи. Коханий Лободи має прізвисько «Король Дюті Фрі». Вірменин з білоруським паспортом заробив мільйонні статки на бізнесі саме в Дюті Фрі. Є співвласником Вібет, яку журналісти і розслідувачі запідозрили у зв'язках з країною-агресором. Його родина, батько та 3 синів, проживає на Росії та веде там бізнес. Також обранець Лободи, як пишуть журналісти, відбілює проросійське казино Вібет донатом 100 мільйонів гривень на Охмади. Друзі, а що вам відомо про обранця Лободи? Пишіть в коментарях. Я сказала так. Українська шаблістка Ольга Харлан оголосила про заручини з коханим. Пара зустрічається з 2018 року. Ольга є золотою та бронзовою медалісткою Олімпійських ігор в Парижі у 2024 році. А наречений Луїджі Самеле здобув бронзу на Олімпіаді цього ж року. Несподівано, я сказала так, підписала допис Ольга Харлан. Вдруге обвінчалися на сталеве весілля. Співачка Анастасія Приходько разом з чоловіком Олександром показали, як відсвяткували 11-ту річницю шлюбу. Настя була одягнена у білу сукню та чорні черевики. Волосся було заплетене косами та прикрашене обідком з червоного каміння, а в руках співачка тримала букет. Коханий Приходько обрав більш стриманий образ. «Ми святкуємо 11 років. Сталеве весілля. Дякую друзям, які стали свідками наших нових обіцянок. Була надзвичайна служба в храмі, яку провів отець Іоанн», написала під святковим дописом Анастасія.